Активний пошук гарматного м'яса. У Росії новий метод відлову. Своїх громадян не чіпаємо, бо на носі вибори, а от інших залюбки з радістю забираємо. На все готово. Готові з ким угодно сотрудничати. Осіння призовна кампанія триває до 31 грудня, а у російських військомів плани горять. Тому там вирішили влаштувати справжні облави. Правоохоронці влаштовують рейди в тих місцях, де найбільше живе та працює вихідців із Азії – хостели та ринки. Наприклад, в Челябинську за один день зачистили усіх продавців ялинок. Їм вручили повістки. Також рейди влаштовують і в мечетях, але пріоритет – знайти тих, хто отримав російське громадянство, і загнати у військомат. Ось, наприклад, така собі церемонія з сюрпризом. 11 громадян, які отримали нові паспорти та склали присягу громадянина Російської Федерації. Добровільно і осознанно приймаю громадянство Російської Федерації, клянусь соблюдати Конституцію і законодавство Російської Федерації, права і свободу її громадян. А після отримали повістки до військомату для постановки на облік та проходження медичної комісії. Ну а потім ви самі знаєте, куди їх відправлять – в Україну помирати. Необхідно прибути в свій районний воєнний комісаріат для постановки на воїнський учет. Уточнение на ваших персональных данных, а также при необходимости прохождения военной медицинской комиссии для определения годности вас по. А ще росіяни шукають найманців для війни в Україні на інших континентах. Як повідомляє Центр національного спротиву, окупанти з цією метою готують експедицію в Африку. Зазначається, що наразі проводиться рекрутингова кампанія у Курській області, під час якої планується набрати від 50 до 100 солдатів і офіцерів для наповнення так званого африканського корпусу. Він буде створений на заміну найманців ПВК «Вагнер», які діяли в Африці, але були відправлені в зону СВО. Розміщення контингенту планується на території Буркіна-Фасо, а основним видом діяльності найманців буде підготовка місцевих та перепідготовка місцевих найманців для відправки на війну проти України. Напевно, приблизно це так і буде виглядати, але іншого виходу у них немає. Адже втрати путінської армії в Україні становили вже понад 350 тисяч людей, що знову ж таки призвело до ще більшого зниження народжуваності. Тобто до так званої демографічної ями. Тому шукати гарматне м'ясо Путін поки що вирішив не серед своїх. Цікаво, що ж буде далі?